Трамп, та пательня для Трампа, чтобы ей, блядь. На Илле я разумею, поляцы, то полония, поляцтво. В агуле поляки в свече, диаспора. Як что назива щебе полонем, у то саме щем с польском, то и повинна, пшинайме, щебе так заховывач идейно, там, пшинадлежмошово до Польски. Але, як завше, цось пошло не так. Нормальні поляці повинні запитати у того Трампа. Подець Трамп, поцо Путін, твій колега, забив 96 польських патріотів під Смоленським. Поцо. І чи не мислиш, що разом з Путіним повинен в Гаагі, як і в Нюрнберзькому трибуналі, засідати сам ти, Трамп, бо ти вспіраш го. О. Да. Ми приготували для Трампа, якого ми будемо бити по голові, як підстілки Путіна. О! Трамп та пательня для Трампа, щоб їй, блядь, цього дебіла, рудего, паскуди путиновська, учить його. Же це є Україна, ну і ваше це є Польща. О, то для Трампа. То є ще, пропонуємо для Трампа. Оцю гарячу сковороду, з якої вони з карликом кремлівським будуть язиком лизати. О. І варнитки оці чоботи будуть на голові носити. О, о, так що поляці не хочуть, щоб хлопці, майдановці, же я у то саме алшем з польським, а вони мені пальцем, бачите, тен поляк, якийсь тен, бачите, що за Трампа, за Шмампа, тих путиновських карликів паскудських, що вони виробляємо в тим світі. Це ідіотизм. Для того я лечимо польським разом. Ми лічимо Польщу, а Польща лічить нас. Ми лечимо польським, Польща лечить нас. У пана Стаська, сон пара словек. Станислав. Пан Станислав. Дорогие польские друзья, я обращаюсь к вам, чтобы вы поняли, доверять страну, Америку, дебилу, которая является ведущей в мире, и которая, действие которой с его подачи отразится и на вас в том числе, немаловажно, нельзя. Именно в Европе отразится. Не там, в Америке. Естественно. А пердольне не там полоням, не та полоня бенджи гумната, не та полония, которая в Америке бенджи жарла, то кровавая, кровавая гумна, которая заставит тен Трамп, Шмамп и Путин, его паскуда, там в Польше. Польска где? А где Америка? И власне через то, же та полония бенджи таким швирем выглядать на сцене межполитичной, таким идиотом выглядать на международной сцене политичной. Так вот я хочу сказать, что у вас, у поляков и у нас, украинцев, на генетическом уровне должно, на подсознательном уровне должно быть понимание того, что тот человек, который танцует краковяк или калинку-малинку с Путиным, он вам счастья и добра не принесет. И напрасно, вы же хоть живете в Америке, допустим, но вы же являетесь патриотами Польши. И згодне с правом дотычącym легальной иммиграции, наш system иммиграционный będzie улучшен właśnie ze względu на людей, którzy czekają в kolejce, by tu przyjechać и których мы też chcemy tu widzieć. Dlatego będziemy reformować nasz system. Jesteśmy krajem imigrantów, tych, którzy tu przyjechali. Dlatego chcemy pracować nad tym, by ludzie przyjeżdżali tu legalnie. I to będzie dotyczyć także Polaków. Dlatego on obiecuje wizy, żeby wszyscy wypierdolili w ogóle z Polski. A da wam drugi Smoleńsk razem z Putinem. Wy tak. Dębowy, debilny, świry, nie rozumiecie to. Dlatego jako przedstawiciel tutaj przynajmniej, tutaj w Krakowie, no jako można powiedzieć polski, ja to wam stwierdzam, że nie róbcie tego gumna, nie hańbcie swoich Polaków w Polsce. Wy, Polonia, kurde.
Так что поляцы полония в США. То не сон поляцы, то генетичный Homo sovieticus. Позостал чел. А он мовит же, нормально, я зазвоню тему коллеге Путину, и он отдает там враг Туполева. Well, I would be if I become president, I would... Jeśli zostanę prezydentem, na pewno poruszę ten temat w rozmowach. Słyszałem o tej sprawie i o tym, że Rosjanie nie chcą zwrócić wraku. Jeśli zostanę prezydentem, będę próbował pomóc Polsce w tej sprawie. No i niby-to normalna odpowiedź, ale dla kogo ta odpowiedź jest są normalna? Dla tych pseudopolaków, dla tej patologicznej Polonii, która za nic śpiewa temu Trumpu, коллеге, другу, забудьте Путина и распентывателю войн, жежей, спева сто лет, нех жиє, забудьте, сто лет, нех жиє, мордерца, сто лет, нех чев жиє, а нам на плюч на то, что там с поляками бенджи, яка опиния святого на тих поляков, и так сама Америка. Америка, ну, суперфильмов, Голливуд, ну, психологічних, духовних, ну, не всюди, власне, поєнч, ружних там, які вчелені в тих фільмах, яких подживе цілий світ. І тут і бачите, поляці, їх забіваємо, вони співають тему колеги Курде Путіну, Трампу, другу. Меморанди, пісенки, сто лят. Я попросту, але ж як і то встид, поляці. І нічого ще не діє з тим стидом. Так ще трва, і бенджі не стати трвач. Тільки що я о тим мові, а ніхто тим не мові, тільки транслюєм, що телевізія в Польщі незалежна, там треба чого не заангажована. І так, як узбек. Співа караван їде, і він співає, їде караван. Хтось баба пошла в майтках, він співає, баба пошла в майтках. Так що тема дуже звичайна, щоденна, щовічна, патологічна полонія в США, називає себе польським. І замість того, щоб співати, як вони кохають польським, правдивим польським, як їм шкода тому польське, від якої вони випердалили ще йому, від'їхали, і зараз не дбаємо о ній. І щоб вони почали, як на святах релігійних і католицьких рівніш, ну, себе батом бить себе, один другого, якщо там не дочонгне ще ренка до дупи, і кшичать, ми недостойні бить польськом, припрошаємо вас, поляці, ми вас зраджили. А замість того вони приїжджають до вища, там де пан Анджей Дуда, хоноровий представитель польський президент, виходить з якогось там споткання і разом з тими кодовцями, Любкодовцы уж за полонию, жуцая в него обельгами, образами, кшичом так и бздеты, бздуры. Тобто и не поляцы, пачом на поляков, не только англійці, англіки, и відзом, то не відзом, же, ну, польське то, ну, не край, то клініка психіатрична, то просто, ну, не до внищення, до поєнча огарнуть ченшко. То, що виробляємо, та патологічна, ну, юж не польська, не стета, полонія, нібито. Мені, вам, нектужим, полякам правдивим, дуже встид за то всичко. А ти полоні наплюч. Он приїхав, щось там їм повідав, руділіс зварюваний, мільярдер, а вони поспівали, якісь частечки разом з ним зжрали, пофотографували ще з колегом, забуйцем їх родаків, родзених, патріотів Польщі,
за бусом Путіним. І пошли собі веселі по домах. Ото така Польська, поляці, але ж не ту же з тієї полонії, теж půjdem і до Анджея Дуди, чи Нікодовці, хто ж не кшичели. Діще вони з Трампом пієм, розмовляєм, кшичем йому оди, співаєм «Столетні, як жиє тен паскуда путиновська колега». А потім вони йдуть до Дуди, якась там урочисто, щось там, бла-бла-бла, там жандове якесь урочисто, що там співаємо, там «Мі-мі-мі-мі», на скшипці граємо, там на піано, ну там наші там «Прикажте нашим тим родакам в Польщі, бідачки, курде, ми то цось». А вони, ну курде, бідачки, ну що з ними зробиш? Нех приїжджаєм до нас працювати, у нас склепи ми отварте, там пікарня, є ще цось там, бендом спшидавач, копієчку, грошички заробим. Нех приїжджаєм те дітяки там, тих полонійних серіалів «М як Мілош», ми їм допоможемо. І то ж війне повідзення, що риба гніє з голови, то так само і владза гніва, владза, ктура клаунська владза, вона робить зі свого народу теж клаунов, з ктурих шміє ще цілий свят. І рівніш, як це та владза народова, там вибрана, там не вибрана, вона здрадєцька, та владза, то вона робить із свого народу теж здрайців, на яких плює юж цілий свят. А хто владза в полоні, в тій, як вони всім співаємо, для них нема жодної владзи, ні як польська, ні як там американська. Вони там того, ну, не розумім. Вони, то ж патологічна полонія, замість мозку, ктура ма тлуш. Зажартий, погардливий тлуш. With no convolution, but with fat. Fat brain. Побачте на тому полонії, ктура сам в Литві, в Вільно. Ктура, та Литва, нестете, по тих євро трохи випадло з контексту розвою ПКБ і так трохи тягне на хамульці економічним. І з того поводу Литвіни виїжджаємо до Польщі, до Європи всюди, більше, ніж до Польщі. Там працювати, ну, рівніше, як і поляці. Тільки ж вона ближче до Росії, і вона, та Литва, не може зараз підносити жодний писк. І чи полонійні мамбоїмбовці, я так би повідав, культурові мамбоїмбовці, вже не повензані жодним чином з псевдонародовцями навіть. Що вони там кнуємо? Начепляємо кошульки, ми патріоти польські, і кшичум, ви передаляєте ще зі своїми литовськими назвами уліц, тут і буде все польське, то в агулі польське ви передаляєте ще за всім, з податками всюди. Тут і у нас все культурове, своє, то наше польське місто, це ви хочете. Львов кедись там був, а зараз то вільно зостане ще. Можна тільки вибрати, щоб щось подобного було в Німчах. В Англії щось подобного, тільки дуже хінтем, дуже алюзійне було, бо поляці вальчили валечні за Англію, битва за Англію, там в повітрі всюди, Монте-Касіно і решта. І то з тих є ще пур, позастало ще вже поляк, то похатар і решта. Але потім, як пошен тен поляк криміналіста, і всього то зепсу, нестете. Люб виображить же українці в Польщі були де. Щось би подобного там робили би. Тільки один марш, вони весом чи кидаш там ходзом, як нацментаж, кидаш разом до стрільців щечових з флагами, бо тут вони там сетками, от Данили Галіцького мешкали українці, і дякі Богу вже не застали вимордовані. І якась там гарська ходжі, і то на них нападаємо, то такий скандал робимо, обельгами, обжуцаємо.
провокуємо. Якийсь там дядик, може, там щось пірдне, там ні, Польська щось нібито мусі згинуть, на то, що там на них шичом, щоб ви здехли палем українські флаги. Ях, хшаніє. Ти як повинніш потępiać те акти, які są przeciwko polskiemu państwu w wielu miejscach na świecie podnoszone? Ну так повідь, Поляк, по секрету. Чи часами в світі не чуєш себе чоловіком другої вартості? І то все через глупоти своїх же родаків-поляків, через яких хто не нарабіє, хто не одрабіє, все з пепшом, все за пердолем, нестете. 346 шкіл. Polskie szkoły otwierają pierwszą 20, czyli to jest naprawdę wysoki poziom. W każdej szkole jest teatr polski, w każdej praktycznie szkole jest ludowy zespół. Więc nie tylko to, bo nasze szkoły kształcą. To wszystko fajnie, pięknie, rozwijać Polonię, etniczne, kulturowe, tożsamości polskie, poza granicami kraju, to wszystko fajnie. Ależ ma gdzieś przedział tego, żeby tak prowokować bezbronnych, które w zakładnikach Rosji znajdują się Litwę i mówić, że to nasze Wilno, a wy wypierdalajcie się stąd. My tutaj są polscy patrioci. To wygląda tak, że gdyby co з вашої сторони, ну, ми там провокуємо, а у когось пстрикне там у групи якихось там молодих націоналістів литовських, щось пстрикне, щось ще зачне, не дай Бог, то бенджі повод втеди схандльовач, спшедач, здраджіч Литву для Росії, для своїх економічних пріоритетів, там, для яблувкажів і політичних преференцій на арені міжнародовій, щоб Росія не перешкоджала Польщі розвіяти економічно. Але ж то за рахунок Литви, а тут в Харкові, кові юж з весни лятом, щоб збудовувати тільки музеум Катиня. Музеум застрілення польських офіцерів. Щоб научка була дітей виховувати. Щоб артефакти якісь там привезти. Щоб там був відділ смоленського припоминання катастрофи забудства Путиновського. І полякам, і консулу на то наплють. Така то Полонія. І чи помисляла та патологічна Полонія ОСА, яка так огидно цілує дупи тему Трампу, другу колеги Путіна, о Полонії, Голландії, туре барзо боле, всіско, що стосується випадку MH17, самоліти збитого через бойовкажу в Путіна, з Першомайська, по окупованій частині України, сепаратистами. Я ще знов привітав на златом, і колейний рок уплине без змін, і вирушом лані залцем галопом ставить дом, де не хоче нас. Święta zagra, знов для нас календа. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds.